Добрий вечір усім. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдер Мождабаєв. Сьогодні у нас дуже цікавий гість. Я його особисто, на жаль, ще не бачив, але багато чув про нього. І він знайшов час долучитися до нашого ефіру і розказати багато цікавого, в чому я певен, бо людина, яку я вам зараз представлю, є народним героєм України, волонтером, дуже давнім, відомим у війську, якого знають багато військових ще з 2014 року. І звати цю прекрасну людину Річард Горда. Пане Річарде, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава. І я все правильно сказав, так? Що ви з 2014 року працюєте так, з військом, з військовими? А як усе, як усе починалось? Ви ж, в принципі, були пересічним підприємцем київським, я правильно розумію? Так. Ну, у нас був риболовний бізнес. Потім ми почали для армії перші в Україні відшивати термобілизну. Ніхто до цього не шив. І ми перші пошили десь більше 20 тисяч комплектів за 2 роки. Тому у нас так вийшло для армії. Саме, вона не горіла, не тонула, можна сказати так. А скажіть... Хлопці... Ні, до кінця договорю. Хлопці в ДАПі горіли, жодного опіку не отримали від термобілизни нашої. Це вже перевірена була термобілизна. А чому? Тому що склад такий, там так, бавовна, що там? Ні, це 100% поліестер. А, поліестер. Так, поліестер. Ну, ви такі цифри кажете, так багато, я не знаю, що у вас за виробництво таке, але що було, то було. Це ще 14 рік був, правильно, да? Так, з 14 по 17, так. І відтоді вже, фактично, 10 років пройшло. Страшно так згадати, але дуже дійсно багато років. І ви весь цей час разом із військом знаєте все, що відбувається, потреби, там, що вистачає, чого не вистачає. Я би вас попросив так розлого, як ви зможете, розказати, чим для вас, для війська, для вас, як військового волонтера, відрізняється ситуація з армією 2014 року і з війною того часу. Чим вона відрізняється від ситуації в армії зараз і війна ця, а може бути щось і схоже є. Хоча кажуть, що це зовсім інша війна, і взагалі для світу зовсім інша, не лише для України. Так, це саме, мабуть, масштабна війна, коли почалася в лютому минулого року, 22-го року. Це жах був. Ми були готові з дружиною. Наприклад, я потім очолив штаб правого сектору в КМДА. У мене було 79 людей там. А із постачання, так, на волонтерах більшість потреб і тримається. Термобілизну, звісно, вже ніхто не шиє. Вона так і вже є, слава Богу. Бо раніше це була білуга, а зараз вже термобілизна, слава Богу. А отак ми купляли, в 22-му ми купляли берці, шкарпетки, труси, футболки, все купляли. А зараз, слава Богу, потреб таких нема. Зараз потреби – це, от я займаюся дронами, займаюся машинами. Більше отак я перейшов на такі потреби. Хлопці, у мене аеророзвідка, я їм допомагаю вже з березня місяця, я їм допомагаю. Мавіки купляю, зараз камікадзе буду купляти, збирати гроші на них. Нічого не міняється. Волонтери, армія. Як не змінюється? Ви ж кажете, що змінюється. А чого в нашій армії зараз, чого зараз, на вашу думку, достатньо? Чим держава абсолютно повністю забезпечила армію у порівнянні з тим часом? Я навіть тяжко на це відповісти, бо закриває десь 30% це точно волонтери закривають. У армії зараз форма є. У армії є їжа, є. А от такі потреби, як машини, дрони, це на волонтерах. Це все на волонтерах висить. Ви ж самі бачите, куди не кинешся, збір або машина, або дрон. От я дивлюся, 90% волонтерів зараз збирають машини і на дрони.
По-іншому ніяк зараз. Ну так, а ми там, наприклад, збираємо на човни і на мотори. Ну, це для форсування річок там на півдні. Ну, кому що, так, це таке ж, да. зв'язок також потрібен. Ну, багато чого не вистачає. Не вистачає навіть там, ну, я перепрошую, але і мінометів небагато. І на це теж збираємо зараз разом з Українською правдою, до речі, з Гіль Мусаєвою, з редакторкою, збираємо на 48-й окремий штурмовий батальйон нам на міномети. Долучайтеся, там на сайті Української правди є, ну, взагалі всюди є. І я ось про що хочу запитати вас, пане Річарде. Скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли остаточно, що ця велика війна невідворотня, що всі ці різні слова, які звучали там протягом цих років, там з 14 і до 22-го, що вони всі, в принципі, були там більш-менш заспокійливі, але порожні. А ви як вважали? Ви готувалися, ви точно знали, що це буде це саме так, як відбулося? Ми знали, ми готувалися до цього. Я багато знайомих попереджав, багато в мене знайомих потім з мого ж життя викреслили, тому що я якби паніку нагнітав, а потім вони мені 22-го о 6 ранку дзвонили, вибачалися і казали, і запитували, що робити. А я попереджав це десь, ну не 14-й, а рік 16-17 був, коли я казав, що буде масштабна війна, і ніхто не вірив. І не я один таке казав. Багато волонтерів казали, багато бійців про це казав. Ніхто не вірив, що війна прийде до кожного будинку. Нам не вірили, і зараз, на жаль, ми виявилися праві. Ну, я не буду скаржитися, але в такій самій ситуації знаходився, коли людям не притаманно думати про погане, це таке природна риса людська, але все ж таки треба готуватися до найгірших сценаріїв завжди. І ви, як волонтер, який давно цим займається, ви знаєте, що краще зробити щось раніше, ніж потім, коли часу вже немає, щось виправляти, там, довозити тощо. Я хоч про війну вас запитав, як характер війни цієї відрізняється від того, що ми бачили в 14-му, 18-му, 19-му році? Ну, відрізняється дуже сильно. Зараз, я чесно, не знаю, як правильно сказати по телебаченню. Відрізняється, вона зараз кривавіше стала війна. Дуже багаті потери з нашої сторони, і це не секрет ні для кого. Тому кривава війна зараз, страшна війна. І готуватися треба не 1-2 дні, 3 дні, а треба готуватися, я думаю, ще на пару років вперед, що буде війна. І це правда, і це багато хто знає про це. Ну, знаєте, війна не завершиться. Та ясно, вже, в принципі, люди більшість розуміють, що це не спринт, а марафон, і це пов'язано із ресурсною базою, з боєприпасами, яких в Росії вистачає, і в її союзників, так званих терористів, вистачає. А ми все ж таки, нам важко зараз. Але, да, і ще кажуть, всі прогнози кажуть, що ця зима буде дуже важкою для України. Ви поділяєте цю тезу, що вони намагатимуться завдати ще більше руйнувань, ніж вони минулою зимою робили саме по цивільних, по об'єктах інфраструктури тощо? Який ваш прогноз? Ну, мій прогноз, я вірю в ППО, те, що дійсно у нас зараз краще ППО, що вони зараз по великим містам не будуть, а будуть бити по середнім містам, там, де приблизно до 1 мільйона жителів. Тому що там, чесно скажу, там ППО слабкіше, ніж тут в Києві навіть. По Києву вони будуть мінімум зараз. Бо ви ж бачите, що в Києві набагато тихіше стало останні півроку, мабуть, десь так. Ну, це, знаєте, не долітають. Це сприймається як така тиша перед чимось поганим, бо ми не звикли дотишити вже багато місяців, і так підозріло виглядає. Підозріло, що вони накопичують ракети, їх теж там певна кількість потрібна, і вони будуть намагатися оманувати нашу ППО тощо. Але все ж таки ви певні, що
Київ захищений краще, ніж ну і великі Краще, міста да. краще, ніж минулої зими. Ви Набагато читали, краще, слава Богу, так. ви, звісно, читали статтю главкома Збройних сил Залужного для Financial Times. Стаття дуже крута, дуже зрозуміла. Навіть людині, яка, ну, в принципі, на війні не розуміється, навіть мені там, або комусь там, або комусь, зрозуміло, що він розповідає дуже простою мовою. І, в принципі, це адресовано і нашим західним партнерам, і нашому суспільству. В принципі, це такий момент тверезості він вносить в наше битіє, бо там багато чого там в нас пишуть такого занадто оптимістичного, а треба якось там бути зваженим тут. І главком про це і написав. Як ви от проаналізували цю статтю про там паритет на фронті, про те, що фронт ну, фактично стає, і що з цим робити? Ви людина близька до армії, але не військова, тому ви можете про це більш-менш вільно говорити. Прошу. Ну, чесно, я скажу, я так не дуже сильно її читав, бо я так зараз зайнятий лікуванням, тому я між лікарнею і домом бігаю. Ну, чесно, на це я не можу як цивільна людина відповісти. Я не військовий експерт, я просто звичайний цивільний, я просто волонтер. Як відповісти, я чесно не знаю, щоб нікого не обманювати. Я мало прочитав цієї статті, тому що я кажу, я між лікарнею і домом бігаю. Тому в мене, чесно скажу, часу не було читати її. Ну, я зичу вам сили, здоров'я. Просто там суть у тому, що, ну, я ж сказав вже, та, що ми один одного, вони нас бачать, ми їх бачимо, що вони роблять, що ми робимо. Там рішучої переваги немає, і ця ситуація, вона вигідна, ну, тобто вигідна для Росії, а не для України. І це підтверджує, до речі, президент Чехії, який фактично те саме сказав. Він ж теж генерал натівський, Петр Павел, він сказав, що поточна ситуація на фронті свідчить про те, що Україна може отримати військову перевагу, а час грає на користь Росії, яка має сильнішу мобілізаційну базу для живої сили. Тобто він, я так думаю, хотів сказати, що якщо це піде ну, дуже тривала війна, то в Росії більше ресурсів. А допомога Україні потрібна ну, зараз, щоб не робити цю паузу. З вашого боку, ось як ви думаєте, росіяни для чого зараз закидуються про паузи, про мир, про якісь правди? Путін про це не казав, але деякі там Шойгу навіть казав, що треба перемір, зупинитися, там таке. Що в них за політики, як ви це бачите, і чому вони так зараз, типу, про переговори почали закидувати, причому через своїх агентів там власних на Заході, що треба переговори, паузи, нібито сам Путін мовчить, але його там наближені люди або там його там голоси на Заході це просувають. І з чим пов'язано, на вашу думку? Я думаю, вони пов'язують з тим, що вони накопичують зараз сил, дуже багато сил. У них кожен місяць, якщо я не помиляюсь, до 30 тисяч призов іде, правильно ж? Вони накопичують сили, їм треба паузу зробити, щоб накопичити зброю. А нам, ну, я скажу так, всі читають всі інформаційні агентства, телеканали, телеграм-канали. Нам треба зброя. Нам зброї не вистачає. І у мене друг, котрий загинув того тижня, ми з ним розмовляли, він каже, тут війна дронів іде. От війна дронів, каже, нам не треба автомати, нам треба дрони і плюс арта. У нас слабкіша арта, ніж у росіян, всі це розуміють. У нас на 10 їхніх 3-4 наших виходить постріли. І тим потрібно... Да-да. Ну, раніше було співвідношення 1 до 20, здається. Тобто стало краще, але все одно в 2 і більше рази вони перевагають у цьому, так? Перевагають, да. Так. Нам треба зброя, нам треба дрони. Зараз війна дронів. Дуже багато дронів. Ось про проблему дронів. Розкажіть, будь ласка, пане Річарде, як ви бачите взагалі ситуацію з дронами в Україні? Ну, багато хто каже, що там їх не вистачає, їх правда не вистачає. Вони дорожчають, їх складніше стало там здобувати десь, привозити, напевно, шукати. Водночас там я маю друга, який просто з нуля з винахідниками, з хлопцями побудував
виробництво дронів важких, не таких, не камікадзе, а важких бомбардувальних дронів. І кажуть, що там 200, а може і більше компаній в Україні, приватних, які отримали державні замовлення, в тому числі і компанії мого друга, і що виробництво дронів зростає, міністр про це каже, інфраструктури, здається, там, ну і різні інші, значить, факти свідчать про те, що виробництво зростає. Але чи взагалі можна буде колись сказати, що їх вистачає? Чи це просто розхідний матеріал, який потрібно постійно відновлювати? Дрони – це постійно потрібні дрони. Їх треба дуже багато. У росіяни, наскільки я читав останню інформацію, 60 тисяч дронів на зараз вже є. У нас приватні настільки не зроблять. Вони зроблять 1010 дронів. Розумієте? От камікадзе – це ж розходний матеріал, і вони постійно потрібні. У мене аеророзвідка замовила для початку 50 штук, хоча б 50. Но на них треба ще й гроші знайти. Вони ж теж коштують. Я зараз співпрацювати буду з хлопцями, які створили своїми руками ці камікадзе, вони вже пройшли тестування, і будемо співпрацювати з ними. Вони знаходяться в Дніпрі, ці хлопці, і будемо співпрацювати, будемо у них закупляти ці камікадзе-дрони, будемо мочити орків разом. Ну, ми теж збирали і будемо ще збирати на такі дрони. Не просто було і збирати, і шукати їх, до речі, бо дефіцит певний в Україні цих дронів. Але, надіюся, буде краще. А яких от саме такі камікадзе дрони, ну плюс розвідувальні дрони, типу Mavic 3T, Mavic 3, Mavic 3T, це найбільш розповсюджені і найбільш потрібні зараз. Так, я правильно розумію? Так, да, 3Е, 3Т. 3Т. 3Т, да, 3Т і 3Е. Є ще 3Е. Я от у мене позавчора приїжджали, 3Е забирали. А що це таке? Я не знаю, не чув про це. Що це таке? Я теж не чув. Виявляється, цей дрон схожий на 3Т, там хіба що нема тільки теплокамери. Один до одного дрон, така ж сама камера, тільки нема тепловізора там. І дешевше коштує в 2 рази виходить. От вони замовили 3Е. От я позавчора їм передав в руки, вони приїжджали до нас, і я їм передав 3Е. Ну, він коштує 125 тисяч. Ну так, удвічі дорожче 3Т. Удвічі, так. Коштує, да. Дешевше 3Т, да. А з чим взагалі пов'язані такі великі ціни на нібито прості такі штуки? Це з чим? З оптикою пов'язано, як професіонал? З дефіцитом, може? Ви знаєте, це... Там справа в тому, що, по-перше, це заробіток на війні йде. І 3Т, як мені сказали люди, він коштує $3000. У нас по 6 тисяч продають. Це просто йде заробіток. І я коли звернувся до фірми, там, де я купляв, оцей другий дрон я там вже купляв, я кажу, зробіть знижку, хлопці з ОБД приїдуть. Ні, ми, каже, знижки не робимо. Все. Я кажу, дякую, що заробляєте на війні. Я так і сказав по телефону. Це заробіток іде. 3Т коштує він десь від 3 до 3,5 тисяч коштує. 3Т. У нас він $6000 я купляв. На той час він коштував ровно $6000 там, з копійками. Ну, тобто фактично, я теж гуглив, так? І фактично ми маємо якусь там монопольну змову, бо всі фірми тримають таку ціну, про яку ви зараз сказали, тобто 6 тисяч, плюс-мінус там 6 тисяч. А ви кажете, що удвічі дешевше, то фактично ми можемо сказати, що кожна фірма і кожна людина, яка за 6 тисяч продає, вона точно бере це удвічі дешевше, і фактично це є таким достатньо цинічною формою бізнесу зараз. Ну, хоча б, не знаю, 20% накручували там на свою якусь роботу, але не 100 ж. Ну, це якась... 100% заробіток іде. 100%, і я дзвонив в Голландію, мені дали телефон в Голландію, я дозвонився, це було влітку, мені 3Т, якраз я збирав на 3Т, він каже, все Україна викупила. 3,5 тисячі, по-моєму, коштувало. Все Україна викупила. Тобто вони викупили, привезли сюди, поклали на складах, правильно? І задовольняють потребу військових просто вдвічі дорожче, так? Так воно і є, так. На жаль, заробіток іде на війні. На жаль. І коли я прошу, дайте знижку, хлопці приїдуть з ОБД в магазин, ми, каже, знижки не даємо. Про що тут можна казати?
Вони знають, що ці мавіки потрібні, і вони ніяких знижок нікому нічого не зроблять. На акумулятори, на 3Т вони роблять знижки. От на сам дрон вони не роблять. Ну і причому, що так доволі так погано виглядає, ніхто майже не робить, і всі так торгують майже за однією ціною, як мафіозний певна змова така. Я це підозрював, але просто дякую вам за те, що ви це підтвердили. Це погана новина для нашого суспільства. Я не знаю, чи можу звертатися до людей, які дрони продають. Напевно, вони це свідомо роблять, але накручувати 100% на дрони, які просто на передку, які потрібні просто для життя людей. Ну, я не знаю, як вас назвати потворами, я не знаю, хто, може ви... Потвори. Я так і кажу, ну я там по-іншому, не буду по ефіру казати, як я казав. Я прямо кажу, як воно насправді є. Ну, тоді знаєте що, Річарде, скажіть, будь ласка, що ще вас дратує ось в цій системі заробітної війни? На чому ще заробляють люди за рахунок, там, не знаю, військових? Машини. Я знаю, що заробляють, на машинах заробляють. Машини, які за кордоном продають по 2,5 тисячі, у нас 5 тисяч. І те гарантії нема, що вона нормально доїде до фронту. У мене були знайомі, я у них купляв пару машин, вони чесно сказали, що ми відремонтуємо і вона поїде. Вона поїхала і вона працювала довго, поки під обстріл не попала. А так, коли люди купляють, то буває, машина, от у мене сусід їздить поза кордоном. Він водій. Він каже, по чому ти брав? Я кажу, 5 тисяч. Каже, не треба брати. Я, каже, тобі прижену за 2,5 тисячі, таку саму машину. Каже, в ремонт тут $500 може там класти. Не 5 тисяч, ні. В Англії я знаю, що 2000 фунтів коштує, треба ж з Англії ще пригнати. Це ще можна зверху 100% накинути, дорога, ремонт, все одно ж піде. Трошки дешевше буде. Машин в Європі вже нема. Україна все висосала з Європи. Нема машин. Були нормальні машини ще на початку 22-го року. Були. Зараз вже їх нема. А що робити, на вашу думку? Який вихід є? Вихід один треба шукати, я навіть не знаю. Треба, щоб держава домовлялася з якимись виробниками, з заводами, там, де на розборках стоять машини за кордон. Там нормальні машини стоять. Вони покатались, там десь ударили бампер, воно вже на розборку йде. Це треба держава, щоб займалася. Бо все це лягло знову на волонтерів. Розумієте, що справа? Дрони, машини, все на волонтерів. От подивіться, благодійні фонди, ГОшки, волонтери купляють машини і дрони. Я не пам'ятаю, щоб держава купила там 5 тисяч дронів. От я не чув такого. Я бачив, благодійні фонди купляють. Оці камікадзе, хтось там недавно купляв 5 тисяч камікадзе. Благодійний фонд, не держава. Розумієте, що справа? От що страшно. Держава повинна чимось займатися. А зараз я сьогодні читав статтю, там де вони, щоб запустити камікадзе, треба акти складати. Ви уявляєте, під обстрілом складати акти? Та я знаю. Ні, ця проблема в шоці був. Мені дуже відомо. Тобто деякі командири не хочуть ставити собі на облік ці дрони камікадзе, а просто беруть у волонтерів і не звітують про це. Бо якщо ти дійсно за кожен дрон треба відповідати, і це бухгалтерія. Ось прийшов новий міністр Рустам Умєров, і там його думка така, що треба все це, як сказати, робити простішим. Але я не знаю, коли це буде. Я просто бачив звітність, я не читав цю звітність, але бачив, що вона от така приблизно там за місяць, може більше, да. Я скажу так, що я з аеророзвідкою співпрацюю, я їм купляю. Я кажу так, ніяких актів мені не треба. Дайте просто мені запит, щоб якщо покажу, що в мене запит є. Я вам без акта віддаю. Я їм машини і дрони віддаю без актів. Щоб вони не попадали в штат. Хлопці відпрацювали, 3Т працював, 2 місяці 3Т відпрацював. Вони шоковані були. Зазвичай дрон працює десь тиждень-два, і його зразу ж орки збивають. А цей 2 місяці відпрацював, і хлопці вони скидали і фотографії, і відео. Як Т-90 був знищений, Т-80, по-моєму, був знищений. Завдяки 3Т цьому. Тому ніяких у мене актів прийому передач немає. Машини і дрони я віддаю особисто в руки бійцям.
І Ну, так рекомендую волонтерам теж саме робити. Так. Ну, так багато хто, більшість так насправді робить, бо знаєте, навіть бійці кажуть, не давайте до штабу, бо ну, там будуть проблеми. Лише нам у руки безпосередньо, і, ну, хто... Да. Віддав ключі, віддав документи, він поїхав на машині. Прийшов, забрав дрон, я фотозвіт зробив. Все, я спокійний. А скажіть, Я знаю, що в Річарде, штабі він не буде. Річарде, скажіть, а на чому базується от ваша довіра до вас і ваша довіра до людей, які вам допомагають? Це просто ви давно вже всі співпрацюєте, але або постійно долучаються якісь інші люди, інші підрозділи, вас знаходять там. Як взагалі працює? Це ж, в принципі, про довіру. Багато бруду лється на волонтерів. Насправді цей бруд, там, відсотків на 99 – це просто брехня і наклеп. Я думаю, що треба навпаки казати про чесних волонтерів і про те, як вони свою репутацію побудували. От з чого складається ваша репутація, ваша довіра і до вас довіра? Ну, люди мене знають, і, по-перше, що ми з дружиною... Перепрошую. Знають, що ми, по-перше, свої кошти всі вклали в термобілизну. В 2014 році ми хотіли в 2013 році квартиру купити, ну, як бачите, пошили термобілизну. Далі люди знають нашу добру сім'ю. У нас за перші 2 роки ми підрахували більше 2000 людей вдома тільки було. Більше 2000 у нас і волонтерів і бійців вдома, що у нас більше 2000 у нас було бійців і волонтерів вдома. Це за перші 2 роки, десь до середини 16-го це точно було так. Тому що термобілизна у нас тут в кімнаті, там де я сиджу, вона пуста. Тут була завалена термобілизна. Тут 70-80 мішків було термобілизни до самого потолка. І от люди, у нас квартира закривалась десь о 4 ранку, а відчинялись двері о 6 ранку. Ми 2 години відпочивали, і отак у нас постійний потік був людей тут вдома. Машини під домом стояли з бійцями, волонтерами, каву тут пили у нас тут багато людей. Нас знають просто, ну і плюс останній випадок, це з малим, коли я витягнув на спінінг його. Це теж мене знають завдяки цьому ж випадку. Так що довіра у людей є, слава Богу, що довіряють. От волонтерам треба довіряти. Ну, в мене сторінка в Фейсбуці, там всі читають мене там. Так що люди знають, хто ми. Ніяких запитань ніколи нікого не було. Я завжди звітую, що я купив, скільки витрачено, скільки залишилось. Я читав, я Річард, зрозуміло. Я читав, у вас репутація абсолютно бездоганна. Я читав трохи про вас, ну, крім того, що ви там врятували дитину за допомогою спінінга, який на лід там на уламок льоду і поплив в Києві. Ви врятували це відео, є, якщо хочете подивитися, то подивіться, це таке, ну, ви фанат риболовлі, як я зрозумів, да? І ще я бачив таку інформацію, ви писали, або з ваших слів там було написано, що це, здається, 14 рік був, що допомога волонтерам, вона така, вона має хвилі певні. Тобто підйом і вниз. Підйом і вниз. Тобто це не пряма така, не константа, не рівна лінія. Скажіть, будь ласка, зараз, від чого це залежить? Чи ми дійсно втомилися, чи може в людей грошей вже не поменшало, чи настрої якісь інші. Це залежить це від там пори року, я не знаю, від чого, від яких обставин. І якщо зараз гірше стало з донатами, як нам разом робити так, щоб ну, принаймні не знижувалося, не зменшилася підтримка армії, бо нічого вже фактично, ну, потреби то залишаються таким, як були. Ну, я завжди, от останній раз я розмовляв з друзями, це 16-й рік зараз нагадує, коли люди казали, що ми втомилися від війни. Ну, ви розумієте, самі. Я не буду багато розповідати про це. Мене врятовує те, що я людина така, от, якщо треба, я зберу. Я матюкнуся, я розповім правду, і я обов'язково зберу. От у мене був випадок, треба в Бахмут, треба було терміново тепловізор. Ну, не було зборів. Ну, це було в лютому минулого року. А в жовтні. Я матюкнувся, написав правду, що я думаю про людей. Я буквально за 2 дні $3000 назбирав на тепловізор. $2000 назбирав на тепловізор. Треба піднімати людям дух,
Треба розповідати правду. Бо якщо вони сидять біля телевізорів і там кажуть, що у нас все нормально на фронті, вони будуть вірити. А я чесно кажу, що у нас не нормально на фронті. У нас гинуть. У нас гинуть кожного дня друзі ваші товариші, ваші родичі гинуть. І треба ж допомагати фронту, а не ходити по кафе і купляти машини. Ви розумієте, у мене був такий випадок з Маріуполя, колись позвонили, десь о другій ночі, в 15-му році, позвонили. І так десь дзвонить, і я піднімаю слухавку, вона каже, мені треба ковбаса, там туалетний папір, тири-пири. Я кажу, вибачте, а ви таке не можете самі купити. А ви розумієте, от ми зараз квартиру купили і машину, у нас грошей нема. А вона збирала для свого родича, просила. Я кажу, вибачте, но замість квартири ви краще б підрозділ могли б там, де ваш служить родич. Треба допомагати армії, треба піднімати дух. І завжди треба нагадувати, що війна поруч з вашим домом. Від Києва до війни їхати 6 годин. Це не так і далеко, я вам скажу. Це 600 кілометрів. І війна завжди поруч. І зараз, якщо ви бачите, що тихо, це не означає, що завжди буде тихо. Все одно війна до любого йде в хату. Повірте мені. Зараз масштабна війна і треба готуватися. І треба допомагати. Я бачив пост волонтерів, там одна запросила там допомогти синові, по-моєму, чи комусь. А їй в коментарях пишуть, а ви зверніться до волонтерів, яким ви з 14-го року допомагав. І ви знаєте, ця людина більше не запитувала нічого. Для неї ніколи не було війни, поки до неї в дом не прийшла війна. Розумієте, чому справа? Люди не розуміють цього, що війна прийде до кожного в дом. Вони просто не розуміють. От коли вони почнуть розуміти це, вони почнуть донатити і почнуть допомагати, щоб війна не прийшла. Це так воно і є, розумієте? Тобто, Річарде, це так працює, да? Чим, я перепрошую, чим частіше обстріли міста, тим більше містяни донатять. Це приблизно так працює, да? Так воно так і є, да. Ви подивіться, от Київ не обстрілюють, ну, грубо говоря, 3 місяці, так? За 3 місяці донатів мінімум. Як тільки ракети летять, зразу такий спалах і донати пішли. Розумієте? От поки війна не нагадає про себе, ніхто донатити не буде. Розумієте, що справа? От це страшно у українців. Поки війна не прийде до них, вони цього не розуміють просто. Вони донатити не будуть. От я якось навіть прикро стало, от я йду по дорозі, дивлюся, в кафе сидять, каву п'ють. Молодики, ну таким десь років під 30, грубо говоря. Я знаю, що для них війни ніколи не було. Я ж дивлюся по машинам, які вони купляють. І вони ніколи не донатили для армії. Для них, мені якось сказали, що яка війна? Для мене війни. Розумієте? Це страшно. А потім я спочатку розповідав, що почали дзвонити 22-го, о 6 ранку, що робити. А до цього вони казали, для мене війни нема. Ну, я не можу тоді, кажу, війна прийде. Річарде, тоді я не можу не запитати, що з цим робити. Це таке самогубне, насправді, суспільне явище. І якось треба з цим працювати. Ну, що, на вашу думку, має робити держава, суспільство? І, ну, і, звісно, в кафе можуть різні люди сидіти, там можуть бути на ротації військові, і це не про заборону я кафе. про них мовчу. Я бачу, військових видно, хто військовий, а хто для кого війни немає, видно по очах. Це повірте, да. По очах видно. Я бачу, коли втомлені очі і погляд такий втомлений. Це військовий, він прийшов в пекло. А сидять такі, видно по обличчю, що для них війни немає. Воно все видно, добре видно. Що робити? Треба більше правди розповідати по телевізору, в інформаційному просторі, більше правди розповідати. Розумієте? Казати чесно, от нема дронів, треба дрони. Казати чесно, нема машин. Допоможіть з машинами. І звертатися до волонтерів, відкрито звертатися до волонтерів, допомагайте. А держава не звертається ніколи до волонтерів, розумієте? Оце страшно. А чому? Річарде, що ви маєте на увазі, держава не звертається до волонтерів? Ну, хоч би десь у якомусь просторі сказали звичайним українцям, люди, допомагайте не тільки от, там десь ви бачите, там, а допомагайте волонтерам, довіреним волонтерам. Держава жодного разу таке не сказала. Від держави я не чув жодного разу таких слів, щоб давайте разом допомагати армії. Давайте разом. Не було такого. Був один
Ну, я не буду казати хто, він сказав, ми без волонтерів впоралися. А знаєте, як мені було тоді прикро? Ми продали свій бізнес, щоб допомагати армії. А він сказав, а ми б і без волонтерів впоралися. Я не буду казати, хто це, багато хто згадав ці слова. Думаєте, не прикро це? Дуже прикро. Ну, ми ж усі пам'ятаємо це про весільні дрони, як колишній міністр оборони переконував чи сам себе, чи когось, що мавіки не потрібні. Це, звісно, вже стало мемом таким, да? Я не знаю, може він і жалкують про те, що він тоді так сказав, але це було сказано. Тобто це така... А з чим пов'язана така позиція держави? Хоча немає нічого простішого, ніж закликати. Тож це ж не потрібно там платити державні там гроші або свої, тим більше, да? А просто нагадувати суспільству про волонтерів, там не знаю, нагороджувати публічно, там якось там. Ну, щоб більше викликати довіру, де може, до речі, у нас немає асоціації волонтерів, чи такого нічого не існує, да? Не чув, да. Кожен волонтер сам по собі. Ні, колись була асоціація, не волонтера, якось вона там називалась. Ну, люди фотографії викладали в Фейсбуці. Там, коли запитували, хто це, ніхто не знає, хто це. Тобто там якісь люди сидять і не зрозуміло, які люди. У нас треба підштовхувати, щоб люди допомагали волонтерам. Я не знаю, чесно скажу, я не знаю як. От я підштовхую, що я кажу правду. Цим я підштовхую. Я підштовхую, що я висказуюсь відкрито, як вона є. І мені там іноді пишуть в месенджер, ну, для нас війна є, ви ж розумієте, ну не треба так грубо, а по-іншому ніяк. Я можу грубо, от я грубо і кажу, як вона є насправді. Тобто ваш досвід свідчить про те, що краще сказати грубо, ніж просто там, ой, давайте збирати, так не працює. Треба казати жорсткіше і прямо. Так. Да, жорстко і прямо казати. Викладати фото. Я викладаю скріни, викладаю переписок з друзями. От я виклав скрін, загинув вже другого, який на тому тижні загинув. Я виклав скріни, я за один день збирав на Mavic на цей тисяч. Так не було донатів. Я 7 тисяч збирав 2 тижні. 7 тисяч гривень. А коли я виклав цей скрін, я за 3 дні дозбирав на дрон. Ну, тобто, фактично, ціна смерті людини, героя, да, це збір на Mavic був. На жаль. На жаль. І по-іншому ніяк. Треба людям доносити правду. Треба людям розповідати більше. Ну, я кажу, ну, держава, ну, скажіть хоч офіційно, на телебаченні державно, допомагайте тим, кому ви довіряєте, допомагайте волонтерам, донайте на волонтерів. Вони знають, кому що треба. Держава жодного разу такого не сказала. Я не пам'ятаю жодного випадку, коли держава так сказала, хоч би раз сказала. Допоможіть волонтерам, яким ви довіряєте. Волонтери більше знають, ніж держава. У нас більше зв'язки з військовими. Ми знаємо, що треба на тому напрямку, а що не треба на тому напрямку. Розумієте, що справа? Ми більше знаємо, ніж держава. Тому що з нами бійці якось відкрито спілкуються. Він прийде, він скаже, от треба дрон. Я ж кажу, ну у вас є, нема у вас дрону. І те, що там розповідають, що є, у нас нема цього. Розумієте, що справа? Ми більше спілкуємось відкрито з бійцями, тому ми більше знаємо потреб. А скажіть, будь ласка, Річарде, а чи часто вас запрошують на телепрограми? Ну, я відійшов від цього хворобі. Мені, чесно скажу, тяжко зараз. Я між домом і лікарнею бігаю, тому я стараюсь на ефіри не виходити. Це так, завдяки нашому загальному другу ми спілкуємося. Я так рідко виходжу. Я погано себе почуваю, чесно скажу. Дуже погано. Ну, по вас не скажеш, так чесно кажучи. Та я тримаюсь, тримаюсь. То в мене так. І я от місяць вдома, 2 тижні, 3 тижні в лікарні. Так. А як зараз вдається займатися все одно волонтеркою? Да, і лежачи в ліжку волонтерю. А що робити? Ми ж волонтери такі, що у мене в крові вже волонтерство, розумієте? От ми з дружиною як почали 9 років тому, ми не можемо зупинитися. Фронт – це наша друга сім'я. Ми завжди казали, що там наша друга сім'я. І ми кожного разу, от коли у нас хтось із друзів, знайомих загинув, там у нас трагедія в тому, в сім'ї.
Це кожного дня майже у нас трагедія тут. Розумієте, що у нас багато друзів загинуло вже. От за 2 роки дружина десь 70 чимось тих друзів поховала вже, котрими ми вже 9 років спілкувалися. От останній у нас загинув друг. У мене дружина 2 дні плаче. Ніяк заспокоює. У нас, ми вже в цьому якби живемо війною. Розумієте, що справа? Ну, в принципі, от, ви ж правильно сказали, що в кожного цивільного має бути сім'я на фронті. Це не обов'язково син там, або брат, або там знайомий. Це знайомий. Ну, треба кожному з нас знайти частину військову, волонтеру якої ми допомагаємо, або напряму допомагати конкретному підрозділу. Це я не заперечую те, що важливо збори для великих там фондів, для цих там армії дронів, до всього решти, так. Але все одно, ось так ви для себе просто будете відчувати війну, як вона є, як вона от, така, як зараз Річард описав, вона така. І якщо, звісно, можна там відвернути очі від цього, але від того нічого на краще не зміниться. І для вас, у тому числі, хто, припустимо, не донатить або там не звертає уваги на фронт, це чим менше ви звертаєте уваги до війни, тим більше вона дивиться вам в очі. Справді. Так, це правда, так. Це воно так і є. На жаль, це наша біль, загальноукраїнська біль, війна. І от в мене мрія, щоб кожен допомагав, розумієте? Ну, навіть ніхто, якщо ніхто... Тим більше зараз, не складно. Стільки варіантів допомоги, просто обирай і допомагай. Багато варіантів. Слухайте, а на вашу думку, який відсоток українців зараз є донорами Збройних сил? Приблизно. Приблизно 60%, не більше. Слухайте, 60 це немало, все ж таки. Я думаю, ви скажете менше. Ні, 60 я це візьму, там, якщо кидають там, по 5, по 10 гривень, люди, слава Богу, що кидають так. Відсотків, я рахував, десь 55-60% буде. Я вам скажу, що 40% це дуже велика кількість людей, яка могла би допомагати армії. Розумієте, що справді у цих 40% нам не вистачає. Дивіться, щось, повертаючись до тих явно не військових і не волонтерів, які там гроші витрачають на своє власне життя, там не хочуть ні йти там на медичну комісію, військкомат, не хочуть, там ховаються, намагаються виїхати, там підробити собі якісь документи. От що держава насправді рецепту не дає. Я останнім часом там багато чого читав щодо там і ТЦК, щодо різних там речей. Зараз, до речі, змінюються там вимоги до хвороб. Це зараз відбувається, це правда. Да? Тобто реформа йде. Вона буде, напевно, прозорою, як новий міністр казав, там оцифрування буде, там буде база даних. Дай Бог, щоб так і було. Погано, що це не було з початку великого вторгнення, і багато хто там проскочив, грубо кажучи, кинув власну країну, увів в оману свою державу і, в принципі, зрадив певним чином країні. Як можна тих людей, які навіть армії не допомагають, або мотивувати, або примусити. Все ж таки це, допомагати армії або служити, це, в принципі, громадський обов'язок. Я розумію, що це, коли ти кажеш про Конституцію, всі так посміхаються. Тобто Конституція з радянських часів це таке щось таке потойбічне. А в принципі там прямо сказано, що захищати це обов'язок, або якщо не можеш захищати через ті чи інші обставини, то маєш працювати. І чи взагалі в змозі держава або суспільство якось активувати цю пасивну частину, або вона вже так і незмінною і буде, і так вони, в принципі, відсторонятимуться від війни і прямо, і там опосередковано. Ви знаєте, для кого ніколи не було війни, її ніколи не буде. І він ніколи не буде відбудовувати знищені села, він ніколи не буде донатити, він ніколи не буде допомагати армії взагалі.
Якщо є патріотизм, все залежить від патріотизму. Якщо в крові патріотизм, людина буде допомагати, людина буде відбудовувати, людина буде все робити, щоб наближити нас до перемоги. Але я ж кажу, на жаль, от 40% для України от якраз і не вистачає. Так збігли, так проти ЦК я можу по собі сказати, що там відношення. От, я прийшов як цивільна людина, мене там може ніхто і не знає, хоча військкомат у нас і термобілизну брав. Але до мене відносилося як до скота там. Розумієте, хірург. Він бачить, що я не ходжу, він почав мене принижувати там при всіх. Тут, звісно, якби я не був таким, як я є, то я б сказав би, нафіг мені ця армія. Таким відношенням хірурга, от, наприклад, як до мене. Розумієте, він почав принижувати мене, відкрито принижувати. Він бачить, що я не ходжу, що я паличку стараюсь не ходити, я так тихенько хожу. Він бачив, яка в мене біль. Він сказав, ти в мене будеш гризти танки зубами. І почав мені тикати. Він не знає, хто я, що я. Почав тикати мені при жінках, котрі в кабінеті там були. Розумієте? Звісно, після такого і патріотизм у людей зникає. Ну, якщо чесно, я не можу так сказати, я бачив інших людей, і абсолютно, напевно, це раз на раз не буває, по-різному буває, але про це мовчати не можна. І таких людей треба звільняти, звісно, з комісії лікарських. Це просто жах. Ви знаєте, на нього мені там відповіли, що 6 скарг лежить, моя 6-та вже скарга була. Я через місяць, як вийшов з лікарні, позвонив в військкомат. Я запитав, чи працює цей хірург після моєї заяви. Він каже, працює. Діду вже 70 чимось років. Та сидите вже вдома вже. Поставте молодих у військкомат, щоб... І поставте таких, саме таких, які будуть налаштовувати людей, які приходять на патріотизм. Розумієте, що справа? А там заходиш, там сидять бабушки по 80 років. Я вперше побачив, тому там комп'ютерів взагалі немає, я один комп'ютер побачив за весь час. Про що тут можна казати, розумієте? Річарде, а як думаєте, банальне питання, в принципі, а що таке патріотизм український? Це, я ще на тлі цього скандалу, може ви чули, про пані Фаріон, яка в черговому інтерв'ю знову повторила цю тезу, що, причому стосовно бійців, що вона не вважає українцями людей, які погано розмовляють українською, тобто говорять російською. Хоча, якщо чесно, чистою російською мовою в українській армії ніхто не говорить. Це максимально може бути суржик якийсь там, так? Тобто люди намагаються говорити українською, але зараз просто там немає уроків, немає пані Фаріон в окопах, щоб вона їм викладала там. Але вона формально вона прагне правильних змін там в опануванні мовою, там все таке, і все з іншого боку, це естетично виглядає просто як дуже огидно, і при тому замість того, щоб вибачитися або уточнити своє там, що вона не вважає українцями російськомовних воїнів ЗСУ, вона сказала, що боротьба за мову всередині країни важливіша за війну в окопах. Це взагалі чим з себе закопало просто, на мій погляд, для бійців і для всіх нормальних, в принципі, людей. Тобто, це занадто вже просто гайпу на цьому. І ось що це справжній патріотизм, і що це патріотизм такого типу, який він взагалі має бути? Вона ніяка не патріотка, я взагалі не вважаю таких людей, які починає таке казати, що вона там супер якась патріотка. Я коли прочитав це, я був в шоці. Вона і до цього ж ви самі пам'ятаєте, скільки висловлювалося вже. Тому правильно там хтось, я не пам'ятаю, де запитав, а де її син, там, якщо я не пам'ятаю, син у неї, да? Хтось у неї з родичів, там, де він, на фронті чи за кордоном? І вона так і не відповіла на це. Це не патріотизм. Патріотизм повинен самого малечого, як дитинка народилася, треба... Патріотизм повинен бути в крові, от мене батьки виховували, у нас російськомовна сім'я, у мене батьки самі з Росії, так? Але вони мене після народження віддали зразу в садик з українським мовленням.
Там англійська і українська мова у нас була. З самого дитинства вони мене включали до української. Потім батько ніколи мені не забороняв, щоб я на мітингах участвував. Там я ж в Народному Русі був у Керченського був. Я з 88-го року був разом з Керченським в СНУМі. Спілка незалежної української молоді така була. Це ще при Радянському Союзі. Потім в Народному Русі я був. Потім вже в Майданах. Там з дружиною познайомились. В 4-му році ж ми познайомилися на Майдані. Так що патріотизм виховувати треба з дитинства виховувати. В школах, в сім'ї. Треба дітям більше розповідати українську історію. Як народжувалося, що народжувалося, де народжувалося, звідки це взялося. І так потихеньку, з самого малого до великого вже починається вже любов до рідної землі. По-іншому тут ніяк. І от я бачу, у мене багато вчителів, і вони отак дітей вчать українську. Вони привчають до всього. Вони ходять в музеї українські, там, вони десь конкурси якісь українські. І діти, от я знаю, що в 22-му році один хлопчина навіть на фронт вже пішов. Як школу закінчив, він в правому секторі і пішов вже на фронт. Тобто я бачив, як він патріотично до всього відноситься. Він навіть в КМДА тоді приїхав, 23 числа він приїхав в КМДА, і він казав, я хочу воювати. Я патріот своєї держави, я патріот України. І це завдяки школі. Він такий. У нього батьки такі патріотичні теж. Тобто від сім'ї залежить все. А коли така, як пані Фаріон, щось розповідає, там, ви знаєте, у мене багато російськомовних хлопців, які воюють. І гинуть там, розумієте? Тут не в мові справа. То справа в тому, щоб захищати свою сім'ю. От я скількох запитував, вони кажуть, я йду захищати свою сім'ю. Я патріот, я люблю свою Україну, я буду захищати. І він пішов, захищав, і от загинув. Наприклад, останній випадок. І всі, от у мене більшість знайомих, вони російськомовні, розумієте? І хоча були випадки, от мені розповідали, що на блокпосту ДРГ зайшло, у них щось там по-українськи запитали, вони не змогли відповісти, і зразу ж були взяті в полон. Тобто тут мова має значення теж, розумієте, що справа. Коли наші хлопці почали щось по-українськи. Да, має тут. Ну, то знаєте, що я так скажу. Я ж прожив там 43 роки в Мордорі. Я знаю, що це таке. І, в принципі, вимова така українська. Тобто українська російська, вона не російська насправді. Вона формально російська, але відрізняється суттєво. Тобто, якщо б там хтось з України починав говорити там у Москві російською мовою, всі вони починали сміятися, бо для них це була майже українська. Тобто, ну просто за вимовою майже українська. Тобто, вони і бійці ж вони все одно говорять суржиками, і неважливо абсолютно, як вони вивчать цю мову. Головне, щоб живі були та здорові. І знущатися з них, ну це просто останнє, що можна зробити. Ну тоді, знаєте, я не можу ще не запитати ваше ставлення до людей формату Олексія Арестовича, який то так, то одне, то інше. Зараз взагалі не зрозуміло, що там постійно йдеться в його виступах про те, що треба домовлятися з росіянами. Правда, не зрозуміло, як домовлятися і з ким, бо вони жодних домовленостей не виконують, і просто можна їм віддати частину території, але все одно ж вони, ну, як би сказати, вони на цьому не зупиняться, це цілком зрозуміло. А чому такі досвідчені люди, до речі, він же, ви згадували Коршинського, вони ж разом давно знайомі. Як така риторика від людей, які, в принципі, він військовий, і людина абсолютно не тупа. Якби я вважаю, що просто домовитися з росіянами – це найкоротший і найкривавіший анекдот наших часів. Бо це неможливо, це самогубство. А чому така риторика йде? І про вибори постійно хтось згадує. Які вибори? Просто, якась маячня. У мене таке враження, що він просто ловить хайп на всьому цьому. Для мене
Арестович це взагалі не показник. І через 2-3 дні, самі розумієте, це висновок його відомий. Я до таких людей треба розбиратися просто. Заява в СБУ, і нехай в СБУ розбирається, що це за вислови такі. І кумовство, там братство, і хто вони там всі разом, то взагалі треба відкидати все це. І нехай займаються правоохоронні органи такими от панами. Той же самий Гордон, там теж ви бачите, що він там ображає військових на Майдані останній випадок, коли був. Що це за. Треба, щоб правоохоронні органи розбиралися. По-іншому можна було б розібратися, але ж ми ж все ж таки українці. Ми не будемо морду бити. Хоча Шуфрич вже отримав вже і не раз. Він є за що. Я думаю, що Арестовича це теж буде що чекати таке от. Фонарь під вилком. Це в самому такому легенькому варіанті. За такі вислови. Пане Ричарде, в нас... Це... Я перепрошую, закінчити. Все. У нас залишається 4 хвилини. Я думаю, що я завжди, знаєте, так, думаю, що колись я з цікавою людиною розмовляю, завжди щось забуду запитати, або людина про щось хоче сказати, а я її не запитав. І я такого не люблю, тому я ось 3 хвилини останніх вам залишаю, щоб ви сказали те, що там на душі у вас, і те, що для вас важливо. І я думаю, що це має дійти до всіх, хто дивитиметься це інтерв'ю. Ну, ми з вами вже впродовж часу розмовляли на цю тему. Я дуже хочу, щоб допомагали військовим. Дуже хочу, щоб збільшились донати. Це в мене мрія. От саме головна мрія, щоб як скоріше війна закінчилася, і всі хлопці, дівчата повернулися живими, неушкодженими додому. Коли я розмовляю з капеланами, я бачу сльози у них на очах, тому що кожного дня відспівують по 5, 10, 20 бійців. Це дуже тяжко. Я не хочу, щоб це було у нас. Хочу, щоб діти наші ніколи не чули ракет, ніколи не були на могилах батьків своїх. Знаєте, от мрія справжнього українця, щоб скоріше закінчилось все це жахіття, щоб повернулось до мирного життя, відбудували знищені села. На жаль, ми ніколи не повернемо вже тих, хто навіки залишився у землі. Ну, єдине, що велике прохання до всіх українців, щоб допомагали зараз, максимально допомагали тим волонтерам, яким вони довіряють. Тому що потреби є, я ж кажу, дрони треба. Як мені друг, котрий загинув, сказав, що тут війна дронів. Війна дронів і армії. Тому допомагайте волонтерам, щоб у нас пришвидшились збори на ці дрони, щоб ми максимально могли знищити ворога разом з вами. Ну, значить, все. Я дякую вам дуже. З нами була людина, яка просто заслугована має мати велику повагу і має таку повагу від нас усіх. Дякую, Ричарде. Не хворійте, тримайтеся. Дякую. Дякую вам за все, що ви робите і продовжуєте робити. На зв'язку завжди, якщо що, і радий вас бачити. На все добре. Да, дякую. А глядачам нашим я хочу лише сказати, що не можна бути осторонь у цій війні. Якщо ти можеш воювати, йди і воюй. Записуйся в ту частину, в яку хочеш. Зараз вибір є. У тому числі створюється вже майже створений 48-й окремий штурмовий батальйон Кримський, як ми його називаємо, імені Намана Челебіджихана. Долучайтеся до лав цього підрозділу, пишіть Люнуру Ислямову, командиру, або там, я не знаю, питайте у мене, у кого завгодно. І в військкомат ви можете прийти і сказати, що ви хочете служити у цьому підрозділі, і вас спрямують до нас. І, тобто зараз вибір є, і це триває підготовка. Тобто це все ніхто вас не кидатиме в бій непідготовленим. Зараз так в Україні не працює. Ось якщо у вас є фах відповідний, це не обов'язково, там різні фахівці потрібні і зі зв'язку, і з різних інших напрямків. Не соромтеся, допомагайте армії, служіть, або допомагайте так, як допомагає
наш сьогоднішній гість. Що я можу до цього додати? Не бути байдужими. Перемога не станеться без вас, без вашої участі.